Добрий вечір. Ви слухаєте Радіо Єден. З вами програм «Читаємо з Мигалем». Ведучий цього шоу я, звати Мигаль, і концепція мого маленького шоу сугубо в тому, що я тут читав книжечки. Ну, не просто читав, ще за них дещо розказував. Ідея такого шоу зникла просто з-поза того, що були в мене подайки книжки і хотів за них із деким поговорити. Низьки буду читати далі руну ту саму книжечку, яку читав їм на минулому стрімові. То буде «Малий принц» по-лемківськи Антуана де Сент-Екзюпері. Хочу вам нагадати, ось автор книжечки умер доста давно, ось авторські права вже не фунгують на цю книжку, зато кожен, хто би хотів, може взяти оригінал і потовмачити на хоч який язик, котрий би мали дяку, і з тим пак робити, що будете мати дяку. Но, то це стало не так давно, а ця книжечка була видана видавництвом Лемко Тауер у році 2013. А тоді авторські права ще фунгували. Значить, за це когось дав немало грошей. Кіт добрі розумів ситуацію. Айно, нота. За цю книжечку спомнив їм Аддика, бо говорили ми з хлопцями інними за то, аж треба було вчинити теж радіоефір за переоцінені книжки. Чого ця книжка спомнилася? Бо про когось вона направду переоцінена. Айно. Я споминав її з теплом, бо із тих діточих книжочок, іпен діточих, котрі були у шкільній програмі, там 6, 7, 8 клас, що там було із зарубіжної літератури, такої не сильно комплікованої і не занудної. «Малий принц» направду помнився, а чи й найліпше. За ним у мене був хіба ще Айзек Азімов. Була у нас у школі мало єдна його робота, проніковувалися, то був за професію. Як вона ся кликала, не пам'ятаю. Так ся чи й кликала професія, не? Господочко, я то не перечитував уже дуже давно. Треба би пак десь прийти сюди за Зімовим теж. Ну, а на низьки вертаємося епінід «Малому принцові» та чого його рахували переоціненим. Може, сугубо завто, ось який великий культ подайки люди чинили з цієї книжечки. Ну, нас то сильно інтересувати не має. Я низько хочу продовжити читати з того міста, на якому кінчив того разу. Дочитав їм тут вже до 6-го дараба, та із цього 6-го туй і зачну. Лиш мушу вас заварувати, ось читати по-лемківськи я не дуже знав, не все мися в то файно удає і не все трафляв із надголосами. Так що міркуйте, ось то в оригіналові дако би мав читати Піціцько-інчак. Ну, я теж дещо беру. Ну, та що, та пішли сме. «Малий принце, я помалу зрозумів твоє невеселе життя. Довгий час лем захід сонця був для тебе єдним приємністю. Дознавимся того 4-го дня рано, кидісь мій повів. Барз люблю заходи сонця. Ноле, ходьмеся призирати, як заходить сонце. Ну, але треба ждати. Ждати? Чого? Ну, ждати, аж сонечко зачне заходити. Найперше, єся міцно здивував, а пак засміяв до себе і рюк. Ха, фурт міся здає, що я дома. Вера, všetky знають, že keď v Americi je sполудне, во Франції се уж змеркат. Як би ся перенести о 1 минуту з Америки у Франції, мож би було видіти захід сонця. На жаль, Франція далечінь. Та на твоїй планеті старчало телем пресунути стільчик о пару кроків і видіти захід сонця тільки раз, кіколем є схотів. Jedного дня видів захід сонця 43 раз. У хвилю доповів. Знаєш, коли чоловік бар смутний, він кохать заходи сонця. Адже в той час, коли я видів захід сонця 43 раз, ти був прибар смутний, ай? Але малий принц мені не відповів. Кус 7. Семий кус.
На 5-й день, зас вдяки овечки, odkrył jem наступну тайну малого принца. Звідав мене несподіваний, без жадного вступу, якби по довгому роздумуванню. Якщо овечка їсть кряки, їсть і квітки? Ну, овечка їсть wszystko, що лем найде. Аж і квітки, що мають кольки? Гей, аж і квітки, що мають кольки. Адже на що то ти кольки? Я не знав. Зайнятий слободженням міцно стисненої шруби на моторі, був він барс застараний. Дійшло бо до мене, що ганч є поважна, а питна вода ся скінчить. Думав єм о найгіршим. На що то ти кольки? Малий принц нігде не дарував, поки не достав відповіді. Зозлощений на шрубу відповів їм хоч що, že болем даш то речі. Кольки на ніч. Є то лем квітяча злосливість. Ох, зітхнув малий принц. Такой зараз повів загніваний. Не вірю ти. Квітки суть слабо, суть просторічно. Забезпечуються як лем можуть. Здається мені, що їх кольки суть страшенне. Я ніч не відповів. У той час єм сой гварив, кеть мі зараз шруба не пустить, затріскам ю молотом. Малий принц прервав мою мисль. Адже думаєш, що квітки... Ніт, та де ж би, ніч не думам, я ти хоч що повів. Же болем даш то речі, траплюся важними справами. Посмотрив на мене здивований. Важними справами. Видів мене з молотом в жмені, з чорними одмази пальцями, схиленого над предметом, котрий йому здавався бути великим бридком. Бесідуєш як дорослий. Дакусь мене то заганьбило. Але він без ніякого жалю додав. Wszystko плянчиш, wszystko мішаш. Доправди був барс загніваний. Потрясав на авті своїми золотистими кучериками. Знам планету, де прибиває один газда, червоний на лиці. Він нігде не нюхав квітків, нігде не смотрив на звізди. Він нігде нікого не любив. Єдно, що лем в життю робив, то рахував. І день по день повторять, як і ти. Я барз важний чоловік, я барз важний чоловік. Такий гордий, такий надутий, добріся не здує. Та то не чоловік, то гриб. Що? Гриб. Малий принц аж поблід од гніву. Уж мільйони років квітком роснуть кольки. І мільйони років уці їдять квітки. А це то не важна річ, keď прибуємося дознати, чом квітки так стремляться витворити кольки, котре суть їм доцяп на ніч. Це не значить, чом є боротьба між овечками а квітками? Це то не важніше, ніж рахунки грубого червоного газда? А що, keď я знам квіточок, єдиний на світі, котрий росне лем на моїй планеті, і котрий деяка овечка деколи рано знищити може дораз єдним вкушенням? Я не знати не буде, що робить. По-твоєму, то не важне? Почервенів, пак зас промовив. Якщо хто любить квіткох, котрий є лем єден на світі і росне лем на єдній з мільйонів звізд, йому старчить, že ся призрить над звізди, він щасливий. Рече сой, dak dehen je мій квіточок. Так як овечка квіточок з'їсть, буде так, якби дораз všetky звізди згасли. По-твоєму, то не є важне? Не годен був бесідувати. Раптом заплакав. Настала ніч. Шмарив їм прибори. Уж їм ніяк не стояв о шрубу, о молот, о спрагу і о смерть. На єдній звізді, на планеті моїй землі, треба було потішити малого принца. Взяв його на руки і колесав.
Гварив йому: «Квіточковий, котрий любиш, небезпека ніяка не загражат. Нарисую для твоєї овечки намордничок, нарисую заградку для твого квіточка. Я не знав їм уж, що мам речі. Чудно мі було. Я не знав, як до нього підійти, як його потішити, що йому поїсти. Країна сліз. Вона така таємнича». Дараб 8. Скоро познавим квіток тот ліпше. На планеті Малого Принца все росли барс просто квітка, прикрашено єдним рядом квітликів. Не забирали шумні міста і нікому не заваджали. До дня сходили в траві, а з озмерком в'янули. Але тот квіток зайшов одного дня з озерна, незнаття откаль принесеного. І Малий Принц старостливі варував обногу, цілком неподібну іншим обногам. Міг то бути новий рід баобабів. Крячок внед перестав роснути і почав квітнути. Малий Принц слідив, якся розвивать велич пупок. Мав надію, що виросне з нього чудовий квіток. Але ружа, схована в своїй зеленій хижці, прикрашалася нескоро. Старанні добирала барви, облікалася помалу, міряла квітлики один по другим. Не хотілася вказати зужвана як маки. Вона хотілася з'явити в цілій своїй красі. Так то була парадниця. Таємниче її прибирання тривало велю дні. Аж одного рана, лем зійшло сонечко, ружася вказала. Та хоця предтим довго і чесно рихтувала, рекла зіваючи: «Ах, правіємся, пробудила. Прибачте, і з чим доця б не зачесана». Малий Принц не годен був стримати свого зачудування. «Яковий крас!» «Правда?» – відповіла тихісько ружка. «А на світ прийшла з сонцем враз». Малий Принц порозумів, що парадниця не барз була скромна, та яка зворушуюча. «По-моєму, час снідати», – додала внед. «Не забудьте о мені, прошу». Заганьблений Малий Принц пішов, поконув за свіжим водом і подав ружі. Скоро го зачала мучити своїм даку страхотливим пустотом. В один час, напримір, бесідуючи у своїх 4 кольках, повіла: «Найлем прийдуть тут тигри за своїми драпами». «На моїй планеті їх не є», – спротивився Малий Принц. «Окрім того, тигри не їдять трави». «Але я не трава», – відповіла тихорушка. «Ах, прибачте. Яся тигрів, а не кус не бою. Та не годнам стерпіти протягів. Це не мати дайко й заступи?» «Обрида до протягів. Не барз добре для рослини», – помишлив сой Малий Принц. «Тот квіток є шовні заскладнений». «Ввечері дайте на мене шкляну баню. Студінь у вас. Мате планне положення. Ген, откель я прибила». І затихла. Прибила як озерно. Не могла знати інших планет. Заганьблена, жеся зімати дала при так наївним клямстві, закашляла 23 раз, щоб доказати Малому Принцові його хибу. «А де заступа?» «Яся збирав по ню йти, але ви гварили зо мною». Втовда ружа закашляла іще, щоб його почала мучити совість. І так Малий Принц, хоч був годен покохати ружу, пристав їй вірити, взяв до серця її клевети і був прото барс нещасливий. «Не треба мі було її послухати», – рюк мій одного дня. «Не вільно слухати квітків. Требася їм презирати, вдихати їх запах,
Моя ружа наповнила запахом цілу планету. Але я уж не знався з того тішити. Подія з драпами, котра мене так міцно зозлостила, мала би зворушити. Признався мій іще. Нічим тоді не розумів. Треба було зважати не на слова, а на діла. Зачарувала мене своїм красом і запахом. Не треба мені було втікати, треба мені було знайти в ній чутливість, скривану під покровом дрібних хитростей. Квітка суд так прекрасна, але я був занадто молодий, щоб знати її кохати. І кус 9. Між іншим, тільки руно то те самі ілюстрації, котрі виділися у кожній улюбів едиції Малого принца. Тут і оригінальні. Вони мені все любили. Та що, кус 9. По-моєму, Малий принц втік з вандруючими птахами. Рано перед odchodом порядні випрятав планету, дбачив вичистив вулкани. Мав 2 діючі вулкани, з котрих була Велька Хосен, кеть сой рано хотів загріти снідання. Мав тіж 1 вулкан вигашений. Але, як повторяв, чоловік нігде не зна, адже вичистив тіж вигашений вулкан. Як вулкани суть добрі вичищені, горіють рівно і спокійні, не вибухають. Вибухи у вулканів суть як запалення саджі в димарі. Правда, що ми на землі замали, щоб чистити вулкани. Прото спричиняють нам тільки клопоту. Дакус, замучений, Малий принц ополов ті ж послідні клюки баобабів, не вірив у свій поворот. Вшитки то щоденні роботи явилися му днес особливо миле. А кеть останній раз підляв ружу і хотів її накрити шкляним баням, аж і прийшло му до плачу. З Богом, уповів. Але вона не відповіла. З Богом, повторив. Ружа закашляла, але не прото, що була перестуджена. Була м немудра, рекла наконець. Прибач мій. Спробуй бути щасливим. Жадної одгварки. Малий принц був міцно здивований. Стояв там цілковито змішаний зо шкляним баням в жмени. Не розумів той спокійної ласкавості. Так, любую тя, гварила ружа. Не знав єс о тим ніяк, з моєї вини. То ніч. Але був самий такий нерозумний, як і я. Спробуй бути щасливим. Остав ту баньку, уж їй не хцу. Але вітер. Не така перестуджена. Нічний свіжий воздух добрі мі зробить, шак як квіток. А дикі бестії? Мушу стерпіти 2-3 гусениці, кеть хцу познати мотилі. Вони таке шумне. Інакше хто би мене потім одвижав? Ти будеш далеко, а диких бестій не бою, мам драпи. І постороничні вказала свої штирі кольки. Пак доповіла. Не притягай, то мене злостить. Вирішив, якщо ти такий... Не хотіла, щоб видів, як плаче. Була бар з гордим квітком. Кус 10. Малий принц прибував в області астероїдів 325, 326, 327, 328, 329 і 330. Втовдогинся вибрав найперше. Хотів знайти роботу і навчитися дечого. На першій астероїді жив король, облечений в пурпуру і гермеліни. Сидів на бар з простим, але достойним престолі. «Ноле, смотрите, ото підданий!» – закричав король, кеть взрив малого принца. А малий принц звідав себе. Откаль він мене може знати. Шак іще мене не видів.
Не знав же для королів світ є спрощений. Všetky люди суд підданима. Пойдле ближе, найтя ліпше вижу. Повів му король, пишний, že може бути для дакого королем. Малий принц зачався роззирати, глядав місце, де би сісти. Але цілу планету закривав величезний гермеліновий плащ. Хто де стояв дальше, а прото, že був змучений, зівнув. Зівання перед королем є проти правил етикету, рюк владар. Заказую ти зівати. Ну, кеть не можу стримати, відповів малий принц, бар заганьблений. Тілом світа обійшов, та ніяк їм не спав. Адже приказую ти зівати. Я довго роки не видів нікого зіваючого. Ноле, зівай, іще, то єсть приказ. Ну, кеть се бою, то я не годен веце, рік малий принц і цілий почервенів. Поміркував король. Адже, я ти приказую хвильку зівати, а хвильку, ну і бурмотів щось собі там король. Добріся не встюк. Король у пошану для свого авторитету стояв міцно, не терпів спротиву. Був владарем абсолютним. Але був тіж барз добрий. Прото давав лем розумні прикази. Кеть бим приказав, бесідував обичні, кеть бим приказав декотрому генералові, жибися премінив в морського птаха, а він би не послухав, то не була би його вина. Винуватий був би я. Можу сісти? Звідав малий принц несміло. Приказую ти сісти, одрів король, притягаючи до себе достойні полу гермелінового плаща. Малий принц був здивований. Планета була матіцька, над ким король міг владарювати? Ваша величність, радив. Прибачте, це можу вас дашто звідати. Приказую ти, звідуй, скоропив король. Ваша величність, а чим рядите? Ну, вшитком, одрік просто король. Як то вшитком? Король скромні вказав свою планету, інші планети і звізди. Ну, тим вшитком, відповів король. Він бо не лем був владарем абсолютним, але і вселенним. А звізди вас слухають? Ну, очевидно, рікнув король. Слухають. Вочемінь. Я не годен стерпіти непослушності. Така влада зачудувала малого принца. Кеть би він ю мав, видіти би міг не лем 43, а 72, аж і 100 – це 200 заходів сонця. А не стільчика би не треба було пересувати. А прото же посмутнів дакус, споминаючи свою малу, оставлену планету. Осмілився зазвідати короля. Хотів би видіти захід сонця. Учиньте мою волю, прошу. Розкажте сонцю, най зайде. Кеть бим приказав декотрому генералові перхати з квітка на квіток, як мотиль, або же би написав трагедію, або же бися перемінив морського птаха, а генерал приказу би не виконав. Хто був товде був винуватий? Я чи він? Ви би були, рішуче відповів малий принц. Маш правду. От кожного треба жадати лем тото, що може дати, бесідував далі король. Авторитет предовшитком ся опирать на розумі. Як розкажеш свому народові шмаритися до моря, нарід викличе революцію. Мам право жадати послушності, прото, že мої прикази суд розумні. Ну, адже що з моїм заходом сонця? Припоминув малий принц, котрий нігде не забував о звіданню, кеть уж го виповів. Будеш мав свій захід сонця, заряжу го. Та в своїй владарській мудрості діжду ніч обставини будуть сприяючі. А коли то буде? Звідав малий принц. Відповів король, побзираючи скорше до голубого календаря.
Буде то дагде. Буде то днес вечір 40 минут по 7 годині. І узриш, як точно ся виповняють мої прикази. Малий принц позівкав. Жаль му було заходу сонця, попри тим, зачалося му ждаку прикрити. Не мам гев ніякої роботи, іду далі. Остань, відповів король, барс гордий же ма підданого. Остань, іменую тя міністром. Ну, міністром чого? Міністром справедливості. Та гев не є кого судити. Хто зна, рік король. Я іще не видів цілої своєї держави. Уж єм бар старий. На ніяку карету місця не мам, а ходженням не мучить. Малий принц ся вихилив. Ох, але я уж вшитко видів, повів, призираючися другій страні планети. Ген ті ж нікого. Ну, то будеш судив себе сам, то є барс тяжке. Велю тяжче судити себе, чим свого ближнього. Киця ти поведе добрі себе осудити, будеш правдивий мудрий. Судитися можу хоч де, не мушу бути гев, відповів малий принц. Здається мені, що де на моїй планеті жиє старий щур. Чую його ночами. Можеш судити старого щура. Час до часу засудиш му смерть. Його живот залежати буде від твоєї справедливості. Та кожний раз над ним змилуєш, щоб його вирятувати. Прото, що він лем єден. Не люблю, кіт сядакому судить смерть, рюк малий принц. Треба мі уж іти. Ніт, спротивився король. Малий принц, котрий зрихтувався уж до дороги, не хотів трапити свого владаря. Якщо желати, ваша величність, щоб вашу волю виповняти дораз, дайте мій приказ розумний. Могли бисте, напримір, рішити, щоб одійшов чим скорше, закля мене 1 минута. По-моєму, обставини суд сприяючи. З огляду на те, що король ніч не говорив, малий принц застановився хвилю, пак зітхнув і пішов. «Іменую тя моїм амбасадором!» – закричав за ним король. Був повний благодарної власти. Дорослий суд барс дивно. Побесідував до себе малий принц, вандруючи путем. Ну та що? Іще вам зачитав сись 11 дарабчик, і будемо ся видав потихеньку сохраняти на низьке. Туйся маленько обстало. На другій планеті жив Марнослав. Ах, прийшов гумі любитель, скричав кетям спостеріг малого принца. Všetky люди, бо для марнославних суть їх любителями. Добрий день, повів малий принц. Мате чудний капелюх. Мам го за то, щоби вітати, одрюк Марнослав. Щоби ся кланяти, кідь мі ляпкають. На жаль, ніхто гев не зазират. Ах, не поняв насправді малий принц. Ну заляпкай ми, порадив Марнослав. Малий принц заляпкав. Марнослав стягнув капелюх та й скромніся поклонив. Ну, гев весільше, чим ніч в короля, подумав малий принц і зачав засляпкати. Марнослав застягнув капелюх і ся кланяв. Такою по 5 минутах малому принцові сприкрила єдностайна забава. А що треба зробити, щоб капелюх впав? Але Марнослав ніч не чув. Марнослави люди чують лем похвали. Це ти мене направду барс обожуєш. А що то значить? Обожувати значить визнати, що я найкращий, найгардіший, найліпше облечений, найбагатший, наймудріший чоловік на планеті. Ну, та преці, що крім тебе нікого не є на тій планеті. Ну, будь так милий і обожуй мене заєдно. Ну, добрі, та обожую тя, повів малий принц, здвигаючи раменами. Ну, та що ти з того? І пішов далі. Доправди,
Дорослий суд пречудне. Бесідував до себе, вандруючи дорогом. Ну, на сьому раз откладу книжечку. І хочу маленько поміркувати за то, які конкретно дарабиниським прочитав. Так ми ся видить, сесі аналогії, сеся категоризація персонажів по іншим планетам красно ілюструє то, як він хотів податися дітвакам. Ну, які типи людей він хотів указати, і чим вони добрі, а вать недобрі. Які соціальні ролі у роки написання тої книжечки він хотів представити. І актуальні, а вать тут і що перестануть скоро бути актуальними. Ну, мені се видить, не читалося щось поміняло з того часу. Ні? Кілько знаєте тих марнославів у себе? Ну, то що, буду видав на низьке потихеньку сохранятися. І це був довгий день. І у мене, і у вас видав теж. Хочу вам нагадати, ож кіті сте туй в Україні, не ганьбіться кільтувати дома гроші. Кожна скільтована вами копійка поможе нашій економіці і поможе нашій армії витручати тих паскудот із нашої хижі. Ну. Та й на сьому видав буде раз конець. Вам красно дякую, а ми ся з вами учуємо ще, може, в середу у програмові «Троє на єден», а може пак ще раз у понеділок зась у програмі «Читаємо з Мігальом». Так си гадав, ож у слідуючий понеділок уже буде деяка друга книжечка. На сьому раз конець, сукутіться, майтеся, будьте здорові.